і покаяння скончать у Господа просим. Ще вірю, як осіся причисти тіло Твоє сі самочесної кров Твоє. Молюся бо Тебе, поміну мені про всі прийшення моє вольне і невольне. Між словом, між ділом, між віднім і невіднім, Господа мені осяжіння причаститися, причисти Твої тайну, сні ріхов, свіхи жі свячної. Амінь. Вечері Твоє тайне, дні сіні Божий причасника мене приймі. Не врагом Твої тайну повім, ні лозаніті до міху Іуда. Нека розгонник і сповідують, як омені мені, Господи, о царстві Твоєм, да не в суд, или в осуждение. Выйди причащение, причисти Твои тайны, Господи, новое исцеление души и тела. Аминь. Тело Христово примите, источника и смертного вкусите. Святые обители сион.
И еще молимся за все братья и за все православные христианы. Путешествие и возвращение их мирное и благополучное сотворивы, и ныне прилев приблаженне ангела мирно рабом Твоим, архимандриту Всеволоду и иеромонаху Григорию, иноку Герману, монаху Викентию, Сергию Павлу, нами Тебе молящимся, посли вои и воеже наставите их на всякое дело благое, избавите от враг видимых и невидимых, и от всякого злого обстояния здраво же и мирно, и благополучно в славе Твоей возвратите, усердно молимтеся, услыши и помилуй. Yeah.
Духа. Радуйся, заступница усердная рода християнського. Так, дорогі браті і сестри, ми взиваємо кожного разу, просячи заступництва Божої Матері, звертаємося до Пресвятої Богородиці. Ми знаємо, що вона є нашою небесною заступницею, вона є нашою небесною матір'ю, і в важких обставинах нашого життя прибігає і просить молитви, і твердо знаємо, що вона нас не забуває в своїх молитвах. Сьогодні ми переживаємо хвилюючий момент, адже з благословіння наших правлячих владик, владик і намісника митрополита Арсенія, завершується перебування великої святині Святогорської лаври, чудотворної ікони Пресвятої Богородиці Святогорська. Це велика радість і милість Божої Матінки до нашої Рівненської землі, до вірних нашої Рівненської єпархії, адже впродовж 2 тижнів образ Пресвятої Богородиці відвідав всі наші благочиння, відвідав багато храмів, відвідав наші монастирі. Яка була причина того, що Пресвята Богородиця відвідувала нашу Рівненську єпархію? Причина була одна – вознести свої усердні молитви до Божої Матері і попросити в неї миру для нашої землі і миру для нашої Святої Православної Церкви. І ось ми бачимо, що швидко минуло майже 2 тижні, коли братія монастиря вступила на нашу Рівненську землю, коли обносили цю велику святину по храмах, і ми бачили, як віруючі нашої єпархії в судізних своїх молитвах, на колінах, просили Божу Матір, щоб Матінка Божа змилостилася над всіма нами, щоб вона своїм благодатним покровом огорнула нашу землю, нашу країну і подала благословенний мир. Пресвята Богородиця, як ми говоримо, це є наша Небесна Матір і Заступниця. Ми її ублажаємо, ми її прославляємо, тому що вона вознеслася вище херовимів і серафимів. Ми знаємо, що ще у старозавітні часи, коли люди не знали Божу Матір, але деяким святим угодникам Божим було привідкрито ублажання Божої Матері. Святий псалмопівець пророк Давид в своїх псалмах, він духовно провидів велич Божої Матері, як він описує: «Преста цариця, одісную тебе». В інших своїх словах він говорить: «Вся слава щері царя внутрі». Тобто він провидів і внутрішню красу, і велич Божої Матері, та, яка ми сьогодні оспівим чеснішою херувім, і славніше без сравнення серафім. В іншому псалмі пророк і псалмопівець Давид, описуючи велич Божої Матері, говорить і про її воскресіння: «Воскресні, Боже, воскресні, Господи, покой Твої Ти і кивот святині Твоїй я, під кивотом святині Твоїй я». Ми знаємо, що як святі отці говорить, буде піддана воскресінню Божа Матір. І ось після свого славного спіння Пресвята Богородиця вознеслася на небо до свого Сина. Але ми, віруючі люди, уповаючи на милість Божу, уповаючи на милість Божої Матері, знаємо, що вона, знаходячись на небі, одночасно знаходиться і на землі. Вона покриває благодатним покровом нашої землі. Вона благодатним покровом покриває наші грішні душі. І стоїть нам звернутися в своїх молитвах, як ми знаємо, що вона наші молитви возносить до свого Сина. За свого земного життя ми знаємо, що декілька разів Пресвята Богородиця зверталася в своїх проханнях до свого Божественного Сина, і ми знаємо, що він ніколи не відмовляв Божої Матері.
І це означає, що наші сльози, наші благання, те, що ми і на коліна прибігали до Божої Матері, все те, що ми від щирої душі виливали і просили в неї, це означає, що Матінка Божа ці молитви вознесла до свого Сина, який ніколи її не відмовляв, а посилав свою божественну благодать. І нині ми сьогодні і радіємо, віруючи нашої єпархії, але водночас сьогодні ми і скорбимо в тому, що така велика святиня, Пресвята Богородиця, вона буде відправлятися на своє місце перебування до Святогорської лаври. Коли ця ікона мала прибути до нашої рівненської землі, згадуються слова владики намісники митрополита Арсенія, який так ніжно назвав Божу матір, що це мамка. Він привів приклад, що мамка відправляється в подорож, і ми, як дітки, будемо скорбіти, очікуючи свою матір, щоб вона скоріше повернулася назад до нашого дому. І ось вона сьогодні відправляється до свого дому, але ми, як віруючі Рівненської єпархії, сьогодні теж будемо відправляти скорботу, тому що вона уже і наша матір в своєму чудотворному образі, тому що за ці дві неділі ми її так полюбили, ми так до неї відносили свої молитви, і так було тепло нам під благодатним покровом Цариці Небесної. Тому сьогоднішній день, звертаючись до братів і монастиря, які виконували послух владики і намісника, ми хочемо подякувати за ту велику милість, за ту благодатну допомогу, яку Матінка Божа явила нам впродовж цих двох тижнів. Ми хочемо, щоб ви передали сьогодні низький уклін владики наміснику, братії монастиря, від усіх нас, віруючи нашій Рівненській єпархії, від священників, від монашествуючих, від мирян. Хочемо сьогодні передати найкращі побажання і благословіння і нашого правлячого владики, владики митрополита Рівненської і Острозької Варфоломія. І просимо, щоб ви і далі не забували нас в своїх молитвах. Ви возносите ці молитви вдень і вночі, служачи у вашому монастирі, у вашій лаврі. І ми віримо, що в вашому серці запам'ятається обличчя, запам'ятається та віра наших людей, наших пригожин, наших святих храмів, наших монахів і чистуючих монастирів, обличчя наших священників. Я думаю, що ці молитви ви будете возносити і за нас, день і ночі, за віруючих нашої єпархії. Ще раз і ще раз дякуємо вам за ту велику милість, за ту велику радість, за ту невидиму присутність Божої Матінки, яку ми відчули, і нехай Мати Божа покриває наші душі, нашу землю всечесним своїм опором і захищає усіх нас від всякого зла. Дорогий отець Олександр, дуже дякуємо за ті теплі слова, які ви сказали, якби до Божої Матері, також до Святогорської лаври, до нашого владики Арсенія. І хочеться подякувати всім вам, батюшки, матушка Рафаїла, матушка Вероніка приїхала, також матушки Михаїлі, яка, ну, всім сестрам, всім батюшкам, які приймали Царицю Небесною, а вже і нас, як тих служок, які коли були коло Божої Матері, з такою радістю і любов'ю до Божої Матері, об'їжджаючи всю Ровенську єпархію, Волинь, хоча і у вас дуже багато святинь, таких, що комунізм не розрушив, дивимося, і Межирічська ікона Божої Матері, і Корицька, і Острожська, і Почаївська, і є такі місні іконочки чудотворні. Но ви також не забули і про нашу Святогорську Божу Матір, і приймаєте її від чистого серця. Тисячі людей, може десятки, приходили преклоняючись, просили Божу Матір. Перше, що ми чули, щоб Божа Матір дала мир нашій многострадальній землі, яка зараз тяжко боліє, якщо ми молимося об її зцілення, просимо Царицю Небесну, щоб вона покрила своїм амофором. Божа Матір, напевно, це все бачила наперед,
і Успенську, Почаївську поставили на западні, Києво-Печерську, Успенську, якби в центральній Україні і на востоці Святогорську, як своїм амофором, оберігаючи від того зла, яке прийшло на нашу землю і приходило і раніше. Тому що, читаючи історію нашої Святої Русі, постійно диявол старався возмутити і чим більше уничтожити православ'я. Но за таку тверду віру, за таку тверду наших людей, Господь, ми маємо надію, що помилує нас. Якщо згадаємо праведного Лота, який казав: «Господі, помилуй города сії», і перечисляв праведників, то нікого не лишилося, крім одного Лота. Господь казав: «Хоч три буде, я помилую, п'ять, але був один Лот». А ми дивимося, скільки у нас по Святій Русі праведників, скільки батюшок возносять, скільки монастирів моляться колінопреклонно, перед Богом прося міра. Ви знаєте, немає, серце не може то виразити, то, що ми бачили. Ми від вас увозимо на Донбас, в нашу Святогорську лавру, кусочок, якби, тої любви, і, мабуть, не маленький, а великий, і будемо розповідати, хоча постійно, якби, з нами їздить заботами отця Олександра і знімають камери, і багато людей бачать, як іконочка подорожує по всій Рівненській єпархії. Будемо розповідати за ту любов, яку ви проявляєте до Цариці Небесної. Навірно, хочеться, ну, дуже хочеться поблагодарити наших владиків, владику Іларіони, владику Варфоломія і владику Арсенія, які благословили на цей крестний ход, щоб об'єднати, хоча ми єдині, ми християни, ми ніколи не ділилися, як говорить апостол, що ми всі в Христі єдині. Дай Бог, дорогі браті і сестри, щоб ми були єдиними до Второго пришестя, щоб ми підтримували друг друга, де ми б не були, в якій місці, в будь-якому місці земного шара. Всім вам, батюшки, особливо отцю Олександру Аркадійовичу, який він як Іосиф Арімафейський, і з Нікодімом якби заботилися о Христі. І так же само і він везде ходить за нами, як коло Божої Матері, якби неотступно, не було ні одного дня, щоб він не позвонив, якщо не зміг прийти. Але він постійно був коло Божої Матері. І, ну, ви знаєте, як то же саме, як ота нянька коло нас ходив з отцем Олександром і з другими батюшками благочинними. І спасибо всі, Господі, спасибо за вашу любов. Я хочу сказати словами Євангелія, якого тільки що читалися. «Откуда мені сіє, да прийде мати Господа моєго ко мені?» Що сьогодні в нашій обителі таке велике торжество, що Матір Божа посвятила нашу обітель. Ми благодарні Богу і Матір Божа, що вона не возмущалася нашими гріхами і посвятила нашу святу обітель. Ми також хочемо передати благодарність владики намєснику, владики митрополіту Арсенію і нашому правящому владики Варфоломею за те, що вони благословили занести цей святий образ в нашу святую обітель. Ми дуже-дуже благодарні, у нас сьогодні дуже велика духовна радість. І благодарність владики Арсенію ми хочемо передати і наш копію нашого чудотворного образа Божої Матері з порушниці грішних, доказательство того, що ваша іконочка була в нашій обітелі. Ми дуже благодарні і низькі уклони владиці за те, що посвятила Божа Матір нашу святу обітель. І хай Божа Матір хранить всі наші обітелі, всю нашу Україну і покриває своїм чесним покровом від всякого гора, біди і напасті. Спасибо, Господи. І вам, браті, дуже благодарні за ваші труди, які ви підняли за дві неділі, трудилися, носили Божу Матір. Напевно, без вашої помочі і любові нам було б набагато тяжче. Ми везде, сестри у всіх монастирях допомагали нам, підміняли нас, знаєте, як ті пчолки. І бачучи вашу любов до нас, ну, до Божої Матері, і вже і до Святогорської лаври, і до нас, нам настільки було легше і радісно. Спасибо вас, Господи. Ми надіємося, що Ровенська, якби, єпархія була область до нас
дуже близька серця, тому що перша, хто відкликнулася на наше горе, це була Ровенська і Сарненська єпархія, які стільки помочі нам могли, що перші дні, ви знаєте, було настільки унині, за декілька, напевно, днів наші підвали монастирські опустіли, а люди приходять тисячами. В день кормили по 4 тисячі людей. Тисячу людей жило в лаврі і ще 25 до 30 в самому городі Святогорську, при тому, що Святогорськ сам має тільки 5 тисяч. І всі люди приходили, приходили і просили. І потім Божа Матір вложила в серця архієреїв, батюшек, людей простих. І ви почали присилати там ту допомогу. Звісно, теж вони багато пережили іскушення за це. На Божа Матір на страшному суді кожну картошечку, кожну крупіночку положить на віси правосуддя і скаже Господу, що Господі, це мої діти. Каже, пропусти їх, щоб у них не було прости, все, що вони мають. Спасибі вас, Господи. Спаси Господи!